На Черкащині оголосили надзвичайну ситуацію через пожежу на торфовищах. Зайнялося ще в неділю біля села Ірдинь. Як повідомили в ДСНС, горить більше як 50 гектарів. Для боротьби з вогнем направили пожежні бригади з Черкаси і до околишніх районів. Поліція перекрила автомобільні та пішохідні шляхи. Водночас рятувальники попередили, що в Ірдині, Білозир'ї та у Дубіївці можливе задимлення.